Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «100 фактів про числа, комп'ютери і програмування». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали главу. Вийшла тема, яка називається «Копіювання і вставляння файлів започаткувало нову релігію». Сьогодні нас чекає тема, яка називається «Книжки розлиб на деревах, якби в нас і не закладали цифрові дані». Ну що, поїхали? В онлайн-архівах і бібліотеках зберігаються мільйони книжок і документів у формі комп'ютерних даних. Науковці, біотехнологи знайшли спосіб перетворити ці дані в хімічні дані для рослин, щоб книжки і документи можна було зберігати в насінні. На комп'ютері дані зберігаються у формі бітів. Біти можна згрупувати в 4 можливі пари – 0, 0, 01, 10 і 11. Рослини зберігають інформацію у формі хімічної речовини ДНК. Вона складається з 4 хімічних сполук, які позначають літерами А, С, Т і Г. Біотехнологи помітили, що і в першому, і в другому випадку є 4 можливі варіанти і насипали код. Дослідники знайшли спосіб, як перенести цю штучну ДНК у клітини рослин. Це означає, що комп'ютерні дані можна буде зберігати в насінинах, з яких виростуть рослини, а дані при цьому не втратяться. Навіщо це здалося? Щоб заощадити місце і енергію, всі онлайн-архіви, що існують у світі, можна буде зберігати в жменці насінин із даними, а персональні насінини могли б зберегти персональні книжки і документи. Розробники працюють над портативними пристроями, що колись, можливо, дадуть змогу будь-кому зісканувати ДНК рослини з даними і відразу перетворити її в текст. Ну от і все, ми прочитали тему, яка називається «Книжки росли б на деревах, якби в насінини закладали цифрові дані». В наступній серії нас чекає тема, яка називається «Мільярдери Франції багатші за мільярдерів Ірландії». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!